Давай заплатим $5, полетіли на Марс, відсвяткуємо з гуміноїдами Новий рік. Бандити лізуть через забор. Ви що робите? Стріляй. Та ви що? Потім ж будете здіватися, будуть писати, як Лащенко програла Ляшко в карти. Або писатимуть, як Ляшко програв у Лащенко. Да. Можу так і писати, як ви думаєте? Та, звісно, будуть. Боже, яка краса тут у вас, слухайте. Дрова тріщать. Привіт, Наталя. Рада бачити. Привіт, привіт. Друге число, дякую за запрошення, тому що ж усіх похмілля. А у вас як? Ні, в мене сім трохи легше, але якщо в усіх, то в усіх, значить в мене. В усіх похмілля, всі проклинають олів'є, кількість випитого. Що проклинають? Навпаки, всі традиційно. Ну, не всі ж вміють себе, знаєте, а там стопнути вчасно, а ви як? В нас в цьому плані все як нормально. Як святкували, скажіть? Хорошо, як завжди. Найкраще це в кругу сім'ї. Дома? Звісно, дома. А чого в Києві лишилися? Всі ж за кордоном, всі десь. По-перше, традиція. Новий рік вдома і сім'єю. Чесно, завжди в Києві зустрічаєте? Звісно, да. А по-друге, корона. Ну куди їхати? Щоб привезти на свою голову приключення. Акмірон який-небудь, не дай Боже. Да, чи як він там називається? Так, да, так. Да. Тому взагалі оці 2 роки, коли ця пандемія, ми до мінімума звели поїздки. Хоча... Оце легендарні, слухайте, дивіться, глядачі, оце легендарні собаки Ляшко. Це, да. По-перше, це частина. Частина. Це невеличка. А скільки їх у вас? 10. Це невеличка, це дуже любима, але кожен з них любимий. Кожен. А представте, оце хто у нас? Це зірка. Так. Це зірка, це справжній вовк в овечій шкурі. Як попала до вас? Подарували. Подарували. Один друг подарував. Це староанглійська вівчарка, бобтейл. Подивіться на неї, да? От що ви про неї подумаєте? Що овечка? Значить, щоб ви понімали, що ця овечка... Спокійний характер. Дуже. Вона ідеальна дуже для дітей, але ця овечка разом із пастухами в Британії пасе овець і виходить проти вовків. Оця овечка, от я зрозумів оцей вираз, ага. Вовк в овечій шкурі. Оце про неї. Оце вовк в овечій шкурі. Але найкраще. Це вона як ви. Ви ж теж вовк в овечій шкурі. Можете бути добрим, посміхатися, якщо потрібно, то ні, можете... Ні, я не вовк в овечій шкурі. Я смесь бульдога з ротвейлером. Все понятно. Це хто у нас? Це Ліза. Ліза. Ліза ротвейлер. У грудні їй виповнилося 8 років. То горішок. Бульдог французький. Він прекрасний. Прекрасний. Він і ще прекрасний. Є ротвейлери, ще є дворняшки мої любимі. Я насправді люблю. А на вулиці буває таке, що берете? Чи тільки родословне, тільки там, щоб... Як? У мене 5, які я взяв з вулиці. Та ви що? 5. У мене 5 породистих, да? Ротвейлер, бульдог, швейцарський зененхунд. І у мене 5 дворняжок. І причому... Ну от останню взяли дружка, поїхав до мами в село літом. По селу бігає собака. Мама каже, що його тут ганяють, і плачеться, сидить, бідкає. Ми за столом сидимо, а вона бідкає, ой, що ж робити з дружком, як же він зиму переживе. Я послухав, і цей дружок уже в мене, я його просто забрав. А перед цим, перед дружком, ласку взяв, в інтернеті вранці читаю, знайшли на окружній у Києві собаку. І з ошейником, і записка якась там від колишнього хазяїна і так далі. Я помічнику дзвоню, слухай, ну зв'яжись з ними, давай заберемо. Вони ще й не хотіли віддавати, перевіряли, молодці, кстати. Перевіряли, а хто забирає, що. Помічник питає, можна їм сказати, що ви забираєте? Кажу, кажи. Віддали, потім ще й звіт просили. Покажіть, що з ласки. А буває таке, бо беруть собак, наче там тю-сю-сю-сю, мусі-мусі, сюсі-пусі, люблю собачок. А потім у суп, раз ту собаку, чи борщ. Бабуш. Да, є такі випадки, я читав. Тому правильно роблять, що перевіряють. Так що робили в новорічну ніч? Співали, танцювали, грали в карти, гостів приймали. Що робили? Ото все, що ви казали, ти робив, крім гостей. В сімейному колі, карти, караоке, ну і все ж крутиться навколо дітей. Весь світ, як казав Архімед, дайте точку опори, і я переверну світ. Так Саша, от у мене є. Саша ж спав, я думаю. Правильно, так. Ми все одно під нього ж підлаштовуємося. А старшенька ж приїхала? Приїхала, 19 років. Ага. Старшенька так, приїхала і поїхала. У такому віці, що з батьками сидіть?
із пенсіонерами. У компанію. Да. А ви перевіряєте, до речі, компанію? Куди їде, з ким буде? Влада? Да. Ні, звичайно, ні. Як я можу перевіряти? Ви строгий батько чи ні? Ні, я дуже добрий. Тому що я знаю випадки, що батьки, особливо, знаєте, що мова про батька, не про матір, вони дуже ревниво... Сушить після нового року. Сушить. Вас ні? З Новим роком. З Новим роком. Дуже ревниво ставляться до того, куди їде дочка. Знаєте, у дочки з батьком завжди особливі стосунки. Ні, у нас повна свобода дій. Санька на мені їздить зверху. Це єдиний, кому я дозволяю сідати на шию і їздити зверху. Більше ніхто. Ні дружина, ні, тим більше всі інші виключено. Єдина людина на цій землі, яка може сісти мені на шию і їздити зверху, це мій син. Та того, я думаю, без сумніву, я ж бачу ваше фото. А скажіть мені, а мама приїжджала чи ні? Мама приїжджала, але до Нового року. До Нового року. Да. Ми завжди традиційно спілкуємося, мама обов'язково. Тому що ми живі, ми діти до тих пір, поки живі наші батьки. Тому і дзвонити треба, і зустрічатися, і завжди знаходить час. Бо потім в один момент може так статися, що час є, тільки нема кому подзвонити, з ким зустрітися. Тому я дуже цьому приділяю увагу, і дзвоню, і зустрічаюся мінімум раз на тиждень, дзвоню майже щодня. Ну, я теж кожного нового року загадую собі, дай Боже, щоб і наступний Новий рік з батьками зустрічати, тому що це важливо. Мені я так само, і з батьками, і з сім'єю, і в Україні, і в щасливій Україні. А знаєте, про що я думаю? Гарний будинок, гарна домівка, затишно, собаки. Чи думав Олег Ляшко, коли йому було 5-7 років, що в нього буде такий будинок, що в нього буде таке життя? Більшість поколінь вашого і нашого навіть не уявляли собі, що це можливо, в принципі. Не думав, але мріяв. От саме так мріяли, бачили ці картинки, чи якось все-таки по-іншому? Мріяв, так, саме так і мріяв. Щоб мати свій дом, так. Щоб мати свою сім'ю. Тому що коли ти виростаєш без сім'ї, то ти перше, що мрієш, да, це про сім'ю. Сім'ю, і всі мрії були. І я радий, що всі мої мрії, дитячі мої мрії, здійснилися. Більшість із того, що я мріяв, воно здійснилося. Я завжди про це мріяв. Коли на канікули оставався в інтернаті, да? На зимові особливо. На літні, там, понятно, кудись на город. Там, тихо було, дітей забирали. Не всіх же, я ж не один залишався. Хтось залишався ще? Ну, звісно, да, там сироти повні. Я не був вже повною сиротою. А є діти, в яких взагалі не батьків нікого. І ми ото залишались там, ну, на всю школу, да? 10, 12, 20 людей. І понятно, коли ти ночі лежиш і дивися на ці новорічні тот вогні, на ялинку, то ти мрієш. От про що мріє дитина? Щоб були тато і мама, щоб була сім'я, щоб був теплий дім. І, звісно, лежав і мріяв, що хочу всього добитися, хочу мати і дом, і сім'ю, і все інше. І слава Богу, має. Гаріш, і сюди. Постукаємо. Ми з братом тут нещодавно згадували, у нас була невеличка квартира, у нас було дві кімнати і веранда. І батьки ставили завжди ялинку у своїй кімнаті, у великій, а не там, де ми спали з братом. І на цій ялинці були цукерки, і нам забороняли їх знімати з ялинки, тому що, ну, має ж бути гарно. І ми з Вітєю дожидалися ночі, коли батьки заснуть, і по-пластунськи буквально повезли до цієї ялинки, і таки знімали ці цукерки, і жерли вночі. Бачите, як схоже. А мама зранку вставала, казала, ну що це за діти, казала вона. Бачите, як совєтські діти схожі всі. Да. А ви що робили? А в мене те саме майже було. Я пам'ятаю, якась там коробка птіче молоко. Уявляєте, в той час коробка птічого молока. Це взагалі дефіцит був і все інше. Так я так тихенько, вона ж була якась там запакована, я тихенько якось залазив у ту коробку, щоб мама не понімала, що я в неї заліз. І по одній конфетці тягав і тягав.
Потім приходять якісь гості, мама відкриває ту коробку. Урочисто. На стіл, відкриває, ставить, а та коробка наполовину пуста. А я по ній конфетці кожен день. Теж казала, що це за діти. Да. І мама питає, йолки-палки. І ще, а я якось так намагався відкривати, щоб не пошкодити упаковку. Так мама потім ще казала, що типу в магазині продали коробку, пів коробки цих конфет. Ловкість рук і нікакого мошенничества називається. А у нас була кімнатка, у Варві бараки були, на Зарічці район такий називався у Варві. І у нас там була кімнатка, мама працювала на стройці, і там у бараках отримала кімнату. Ну, я думаю, метрів 12-14 ця кімнатка була. І отам мама жила, я коли приїжджав з інтернату жив там, потім сестра моя молодша і мамин чоловік. Оце четверо в кімнаті на 12. Всі в одній кімнаті? Так, на кімнаті ці 12 квадратів. І я вам скажу, що ну, приїжджаєш, лежиш. Річні свята взагалі для мене завжди найкращі були свята, тому що це... Ну, ти ждеш якогось дива, ти ждеш якоїсь сказки, ти ждеш, коротше, ти ждеш здійснення якихось мрій. А колядували? Так, да, звісно. Ну, це в інтернаті, не в Варві. В Варві ні. Варва вважалась городом, а в городі, ну, як колядують. Ну, так, да, в селах тільки колядували. Да. А от Яблунівці в інтернаті, так. Да. Ждали ці колядки з нетерпінням. А що давали? Все давали. Цукерки, конфети, печиво. Цукерки. Печиво, гроші давали. Ну, які гроші? Ну, 5 копійок, ну, 10 копійок. Да. Якщо хто давав рубля, то це, вважай, що мільйонер, щаслива людина. І ці свята, вони чого і прекрасні, да? Що ти і колядувати міг, і засівати, і причому ходили, і засівали, і колядували, і щедрували, що тільки не робили. Коротше, аби тільки був повод, щоб піти, щоб тобі дали. В інтернаті хорошо годували, але дитинство все одно голодне. Да? І ото, щоб і конфетку, і печення, і гроші, і все інше. Потім бігли в кафе напротив, через дорогу, від інтернату було кафе. І в тому кафе, я пам'ятаю, то конфети купляли, то пиріжки купляли. Я займався фотографією. Були раніше, це ж зараз, раз і фото, а раніше проявитель, закріпитель. Ми брали 5 копійок. Я пам'ятаю, мій батько займався фото. Ціла лабораторія, темно має бути, включаються да, ці лампи. Красне світло, да, да. От так, в інтернаті. Так було цікаво взагалі. Да, от в інтернаті я так само робила. Займався. Робив фотографії, проявляв, закріпляв. Ну, я зараз не про фото хочу сказати, а про гроші. Значить, береш 5 копійок, вкидаєш їх, я вже не пам'ятаю, в проявитель чи в закріпитель. Вони лежать там, і 5 копійок, вони ж були жовті. А коли ти їх кидаєш у цей хімроствор, вони ставали білі, як 20 копійок. І потім йдеш у це кафе напроти інтернату, кладеш цій тьоті Мані буфетчиці ці 5 копійок тільки гербом догори, а кафе якесь тьмяне світло там було, ця тьотя Маня не добачає, бачиш, що поклали 20 копійок, на 20 копійок давала 4 пиріжка. Отак купляли пиріжки. Я не знаю, як у вас, а у нас ми час від часу щось крали в магазинах. Ні, я в магазинах не крав. Так, я на городі крав. А ми могли, наприклад, в буфеті взяти пирожне без грошей. Ні. Я вкрав один раз, і мені стидно по сьогоднішній день. Я у своєї вчительки украв рубля. З кишені? Ні, ти з кошелька. На столі лежав? З кошелька, із сумки. Ух ти. Галина Івановна. А як воно було? А як було? Сумка Галина Івановна Архіпенко. Я вже признавався і вибачався перед нею. Ага, сумка відкрита. Моя любима вчителька. Галина Іванівна. А признався, коли вже зовсім дорослий був? Так, коли дорослий був. Ну, хто малим признається? Ну, так. Да. Галина Іванна Архіпенко прийшла колись у клас. Це, по-моєму, був перший чи другий клас. І в сумці витягнув кошельок і звідти витягнув рубля. І побіг із тим рублем у кафе купляти якісь пончики, якісь там. А завжди їсти хотілося? Да, так, звичайно, так. Да. От нашому поколінню і молодше завжди хотілося їсти. Я не розумію, чому, але от я пам'ятаю, що з дитинства у всіх було, всім хотілося в кафе зайти, всім хотілося якісь там тістечко купити. Да. Це було. Я потім вибачився перед нею за цей рубль, і мені соромно за це реально, що витягнув того рубля.
Зараз мені мільйон покладе, я його не витягну. А тоді в інтернаті оце за цей рубль. Це життя, яке ми колись жили, називають зараз ламповим. От, да, тому що зараз вже друге життя зовсім. А не здається вам, що це лампове життя, в ньому було більше і душевніші контакти між людьми? Їм хотілося більше спілкуватися, вони там виходили, я не знаю, біля під'їздів святкували. Так інше життя. Ну, все святкували. Так... В армію йде Вася сусід, святкують, Новий рік святкують, Різдво святкують. Один у одного, там, я не знаю, брали там по півбуханки хліба, там, коли не було вдома. І взагалі воно було все інше. А зараз от ми не знаємо, хто наші сусіди. Айфонів не було. Зараз ти в айфон, як застряєш, туди-сюди, година раз пройшла. Айфонів не було, життя інше. Але це нормально, ми ж не можемо вернути те, що було. Да? Угу. От в мене сьогодні малий, да, йому 1.5 роки. Він встає, бачить телефон, дай йому телефон. Істерики за телефон влаштовує. Да, а це всі я Росіті кажу, Росік, не можна Санці давати телефон, дебілізація. Головою своєю повинен думати, а не телефоном. Тому айфонів не було, тому всі спілкувалися. Через 100 років ще щось придумають. І всі будуть вважати, що той час, 100 років назад, коли були айфони, це був такий прекрасний час. Усі між собою спілкувалися, усі між собою куском хліба ділилися. А от зараз такі часи, за 5 хвилин літають із Землі на Марс відсвяткувати Новий рік марсіанський. Полетіли? Ну, полетіли. Давай заплатимо $5, полетіли на Марс, відсвяткуємо з гомінноїдами Новий рік. От, ну, але ж все одно не можна повністю там відмовитися від того, в чому ти ви. От що ви, яку музику слухали на Новий рік? От мені коли цікаво. Коли в дитинці? Та не зараз, от з Росітою. А, де співання? От хочу просто ці взаємозв'язки відчути. От ви ж не слухали Моргенштерна, ну не слухали. Ні, Моргенштерна точно не слухаю. Да. Але вчуж англійський, тому зараз уже навіть караоке співаю англійські пісні. Для того, щоб... Кого співаєте? Ну, «What a wonderful world», «Який прекрасний цей світ». Вчителька віддала цю пісню, да? І ага. Я її в караоке співаю. «Нью-Йорк, Нью-Йорк», Сінатри. Але в основному, понятно, що... Отже, класику співаєте все-таки. Да, але якщо говорити про дитинство, то тоді ж тільки російські. Совєтські, така махрова совєтчина. Усі ці воєнні пісні пам'ятаю. Ну, так. Знаю, пам'ятаю. Пісня «Года» всяка. Да. Ну, пісня «Года» то вже пізніше була. Якщо брати з інтернату, то нас учили цих совєтських пісень. І Ленін такий молодий, і що там тільки не вчили. Всяку хренотень. І воно в голові сидить, зрозуміло. А сниться воно до цих пір чи ні? Я не знаю. Ні. Там. Ні. Не сниться більше інтернат. Ні, друзі, дитинство, нічого це не сниться. Ні. В кожному в житті ж є свої етапи. 31 рік назад я приїхав в Київ. 31 рік назад. Страшно взагалі подумати. Скільки вже Київ сприймаєте як своє місто? Звісно, не тільки. Я вважаю, що це найкраще місто на землі – Київ. При всіх нюансах. Ну, я ж думаю, що 30 разів вони святкували все-таки дома Новий рік. Були якісь нові роки, які ви святкували, я не знаю, там десь на виїзді, звичайно, з друзями? Звичайно. Да? Звичайно, воно ж із віком міняються погляди. Для мене, наприклад, раніше номер один – це була політика. Сьогодні в мене пріоритети трохи помінялись. Номер один – це сім'я. Угу. Номер два – це політика. Номер три – це друзі. Не хочу образити друзів. Угу. Вони для мене номер один, але коли говорити про пріоритетності... Але все-таки номер три. Да. Але коли говорити про пріоритетності, номер один – це сім'я. Я раніше жив політикою, для мене нічого більше не було. А сьогодні я розумію, насправді найголовніше – це сім'я. Політикою треба займатися, політикою треба все. Ти маєш робити все, що від тебе залежить. Ну, це ж робота. Правильно. Мені здається, що це тільки у психів робота номер один. Ні, для мене насправді це не просто робота. Для мене це життя. Було. І зараз це життя, але менша частина. Коли родився малий, сім'я – це номер один, я вважаю. Тому що пройде час, ніхто не задає, от навіть приклад зараз. Да? Я там був в парламенті, я вважаю, що я там щось зробив корисне. І для країни, і для людей, хто знає, підтвердить.
Але все одно знайдуться ті, хто і правильно зроблять. Да? Що спитають? А що ви зробили? А що ви тут? І люди, в принципі, правильно задають питання. Да? Тому що тобі здається, що це важливо, а кому здається, що це не важливо. А я думаю, що сім'я – це важливо для всіх. Кожен думає про свою сім'ю, кожен бажає добра своїм дітям, своїй сім'ї. От і я вважаю, що я своїм дітям, малому сину, повинен дати те, що я своїй донці не дав. Тому що коли моя мала росла... Час насамперед. Да, да. Я думаю, що Владуся не мала вашого часу взагалі ніякого. Ні, ну, рідко вас бачила. Мала значно менше, ніж Санька. Угу. Це правда. Олег, і все-таки я дозволю собі, хоч сьогодні друге число, і не дуже хочеться говорити, але все-таки буде там, я не знаю... Наталю, попробуйте конфетки. Скоро буде 5-7 число. А ви, до речі, цукерки їсте? Їм да? Цього... Ніякого зожу. Донецький. Донецький, да. Колесникова. Колесникова, да. Хороший. Я думаю, що йому буде приємно. Да. До речі, я хочу сказати, кожен рік звертаюся, ага. Я по дідомах роздаю конфети. Угу. Колись Борис був при владі, а я був в опозиції. Угу. Це було багато-багато років назад. Я до нього в буфеті підходжу, ну і так думаю, підійду, але навіть не думав, що він дасть. Кажу, Борис Вікторович, хочу в свій дідом конфет передати. Ви можете допомогти? Каже, скільки тебе треба? Ну, кажу, ну, хоча б 200-300 пакетів. Коротше, 3000 пакетів дали. Ух ти! Безплатно. Там щось типу дітей є? Ні, я не тільки на свій дідом, я пороздавав по інтернатах своїх і так далі. Тому я наголошую, він був взагалі при владі. Ну, бо щедра людина. А я був в опозиції, так. Да. А цього року роздавав? Ну, надіюся, що після нашого ефіру дасть уже не 5 тисяч, а 10. Я дуже люблю всякі ефемізми, порівняння. Якби я вам сказала, от минулий 2021 рік, якою собакою зможете порівняти 2021 рік? Що це було? Це був ротвейлер, чи це була болонка, чи це було щось інше? 21 рік? Так. Ну, такий складний був. Складний. Навіть з якою породою порівняти? Ротвейлер? Ну, хай буде ротвейлер. Хай буде ротвейлер. Чому? Агресивний рік був. Агресивний. Небезпечний. З характером ротвейлера. І для батьох, на превеликий жаль, останній. Тому я знову от в новому році звертаюся до всіх людей. Найвища смертність в Європі, знаєте, це ж не переливки, це дуже серйозно. Це дуже серйозно. Тому я звертаюся до всіх людей, бережіть здоров'я. Тому що, на жаль, Новий рік, багато хто із людей наших, знайомих, яких ми знали, вже не зустрів. Тому треба берегти здоров'я своїх рідних, своїх близьких, це найважливіше. І тому я бажаю всім у новому році здоров'я, здоров'я, здоров'я. І ще раз міцного-міцного здоров'я. Ну, буде так. Здоров'я, буде все. Та, нема здоров'я, нічого не треба. Коли в тебе щось болить, ти не хочеш нічим займатися, тебе нічого не цікавить. Коли в тебе є здоров'я, ти як на крилах літаєш. Тому насправді, от коли в нас бажають весь час, що найперше бажаємо здоров'я, це правильно. Ну, от я завжди кажу, що поки ти живий, в тебе є можливість відіграти все в цьому житті назад. Коли ні, то вже ні. Тому я кажу, що завжди бережіть один одного. Це ж не напрасно, да? Так? І все-таки про політику. Я сьогодні, коли готувалася до інтерв'ю, вночі читала Жванецького. От геній був Олег. От все, що написав, уже немає його з нами, да? Все, що написав, до цих пір актуально, там, дотепно і так далі. От почну от чого. Уряд реформ виглядає добре, хвилювання йдуть йому на користь. Дехто, хвилюючись, багато їсть. Більшості населення нема на що, хоча хвилюються не менше. Вип'ємо за уряд реформ, нехай у них буде все гаразд. Якщо ми заважаємо, ми підемо. Вони важливіші. Ще рік тому була надія, що наші шляхи хоч десь перетнуться, якщо не в даному місці, то хоч в даному часі. Але, мабуть, не судилися. Чому не судилися, Олег Валерійович? Чому не судилися, ми ж всі бачимо. Як живемо. Тому коли от проводять акції за відставкою якогось там чиновника і так далі, я вважаю, що це занадто дрібно. Треба парламентські вибори нові проводити. 22-й рік повинен стати роком нових парламентських виборів, нового курсу і нової влади, і нового уряду. Справжніх реформ, а не імітації реформ. Тому що, що говорити про цей уряд, якщо в них навіть програми дій немає?
Ну, візії майбутнього немає. І мені здається, що все, знаєте, на жаль, хоч я і не збиралася про це сьогодні говорити і критикувати окремо президента, все-таки Новий рік, але ми ж по факту живемо в країні, де вирішує все одна людина. Да? І той же геніальний Жванецький говорив, що вітаю президента, якого ми любимо, незважаючи на звичку переставляти кадри. Це не страшно. Якби я мав кадри, я б їх теж переставляв. За головної умови висловлювати думку тих, кого він сьогодні бачить уперше. Тож триває така боротьба за зустріч із ними зранку. Хто зустрінеться ввечері, почує свою думку, але вже нічого не отримає. Оце оточення президента, яке у багатьох президентів вирішувало все. Але мені здається, що у Володимира Олександровича воно досягло апогею. Одна людина поряд з ним вирішує практично більшу кількість питань. Наталю, українці на виборах не обирали оточення Зеленського. Українці на виборах обрали Зеленського президента. І відповідати перед українцями повинен Зеленський, а не його оточення. І не просто повинен, а відповідатиме. Більше того, я вам скажу, що я вважаю, що 22-й рік може бути роком не тільки парламентських, а й президентських виборів. Тому що з такою політикою, якою йде, вихід один. Або Майдан, або дострокові вибори. Я проти Майдану. Зараз. Тому що в тій ситуації, якій країна, да, Майдани – це дуже небезпечно для майбутньої країни, для цілісності країни. І щоб цими Майданами не користувалася Росія. Тому от зараз новорічний настрій, новорічні свята. Але дай Бог, щоб, як кажуть, оце відчуття свята довго продовжилось, за святами йдуть будні. І важливо, щоб ми цей рік, 22-й, новий рік, пройшли, і нормально пройшли, спокійно пройшли. Щоб країна була, щоб країна кращою стала, сильнішою стала. Якщо треба, владу поміняти. Для того, влада, вона ж нікому... Не потрібно цього боятися. Правильно, влада нікому не належить, крім народу. Влада належить людям. Люди дали владу, люди забрали владу. І тому, якщо влада не відповідає настроям людей, інтересам людей, люди мають право забрати, обрати іншу владу. Якщо ми хочемо, щоб було краще жити, не можуть одні люди, мають право вибрати інших, які, можливо, втілять їхні мрії, їхні бажання. Тому в ці новорічні дні можемо побажати тільки одне, щоб бажання людей втілились, у тому числі і на чесну, компетентну, некорумповану і адекватну викликам 22-го року владу. Ну так, тому що, знаєте, я думала, що оці всі речі, там, вітаємо найвеличнішнього лідера світу і таке інше, вони пішли разом з СРСР. Ні. Ніфіга подобного, я вибачаюся за слінг. Я от бачила там... Ви хорошо Новий рік зустрічали. Да, місяць тому бачила виступ президента в Верховній Раді. Слухайте, всі стали в єдиному пориві, всі слуги народу, всі надягнули футболки. Таке відчуття, що я повернулася 30 років назад, кудись там, знаєте, на з'їзд партії, де всі передають доярки, аплодують. Ніхто ж не задав питання жодного. Мені здається, що, в принципі, парламент – це хлопці, яких вибрала там і дівчата, яких вибрав народ. І вони мають бути нашими, нашими адвокатами, адвокувати народ. Да? Вони мають вставати і говорити: пан президент, а ми обіцяли те-то, чому ми це не робимо? Пан президент, а чому сталося так, а не так? Ніфіга. Жодного питання. Всі в єдиному пориві, всі аплодували, правда, не всі надягнули на себе футболки. Я так думаю, що там є одна така, частина колабораціоністів, да, «Слуг народу», які ще сумніваються в чомусь, сміють. Наталю, я коли собачок годую, вони теж всі в одному пориві стають і ждуть, коли я їм дам їсти. Так що, коли вони там всі аплодують, вони знають, за що аплодують, за конверти з бабками. Там такі бабки роздають, що не тільки аплодувати можна, а й на голові могли б постояти циркачі. Просто про конверти. Ні, секунду, перед конвертами. Ви ж за парламент задали. Ага. Так я ж про парламент. В Україні немає парламенту. Сьогодні, дивіться, з однієї сторони монобільшість для влади наче й хорошо, а з іншої сторони монобільшість – це дуже погано для демократії і для країни. Тому що це узурпація. Так нема ж вже монобільшості, Олег. Правильно, її немає. Вона? Я маю на увазі, коли їх обирали. Група Разумкова мінус і все, її нема. Так, група Разумкова мінус, групи Коломойського і Вірєвського плюс.
Ви правильно кажете, монобільшості немає, але взагалі для... Хай напишуть нову угоду. Хай не роблять вигляд, що вони дурачки, і підпишуться, що вони є членами коаліції. І тоді народ буде розуміти, з ким Зеленський в коаліції. З групою Коломойського і з групою Веревського. Вони цю угоду підписали, але це таємна угода від українців. Угу. І ця угода підписана коштами платників податків. Тому що за цю олігархічну коаліцію платять не з власної кишені Зеленський чи Шмигаль, чи ще хтось, а забирають із кишені українців. І тому, на жаль, в новорічний стіл, я думаю, що у багатьох українців було не те на столі, що вони хотіли. Тому що їхні гроші, за які вони могли б собі накрити стіл, забрали от якраз на цій олігархічній коаліції. Ми ж не в студії. Ми у вас вдома, в гостях, да, і можемо собі дозволити пофілософствувати. Я часто думаю, ну от 200 з чимось людей, да? Які там правдами, неправдами, але все-таки чомусь Господь Бог їх знаєте, викинув от в цей естеблішмент умовний, да? Їм повезло, тому що вони стали народними депутатами. І невже серед них там 200 з чимось людей не знайдеться однієї людини, яка не продається там за 10 тисяч доларів, за 15 тисяч доларів, щоб задокументувати цю історію і просто всьому народу зробити революцію, да, в парламентаризмі України і показати, як існує Верховна Рада на цей момент, для того, щоб ніколи більше зробити історичне, попасти в підручники, наприклад. Невже нікому з них не хочеться це зробити? По-перше, вони вже попали в підручники. Хто про них згадає там в підручниках? Згадають. З яким знаком? Плюші, мінуси, інше питання. Але обов'язково згадаю, тому що насправді це унікальна ситуація була. Монобільшість перша в історії України. І як вони використали свою монобільшість і свою владу. А по-друге, я думаю, що до цього дійде час. Я думаю, що не всі такі, не тільки ми з вами розумні. Угу. Ще хтось може сидить, про це думає. І не тільки думає, а й робить. Ну, так, Дивіться, не може бути такого, щоб 200 людей отримали взятки, і щоб це не зловили за руку і не розслідували. Це обов'язково розслідують, обов'язково зловлять за руку, обов'язково покажуть. Тобто питання часу. Можливо, ви і праві, тому що... Голку в стогу сіна навіть не да, тому що я так згадую цей виступ, да, який був місяць тому фактично. А знайшла ж частина людей, яка демонстративно не наділа футболки там «Ми за президента», а просто прийшли в костюмах, в блузах і так далі. Це ж теж така фронда, да, вчинок. Бачите, в Україні вже не надягаєш футболку, вже героїчний вчинок, ну, так, вже фронда. Я думаю, що основні викривачі серед них будуть все-таки свого часу. 100%. Ті, хто всередині, ті розкажуть. Цьому свій час. Я впевнений, що цей час дуже швидко прийде. І для України це важливо, щоб цей час прийшов якнайшвидше. Я дуже хочу, щоб оцей новий, 22-й рік, якраз був часом не тільки викриттів, не тільки скандалів, да? Не тільки якихось потрясінь, а й роком зміни влади в кращу сторону. Тому що не можна затягувати цей процес. Кожен день важливий. Ти не знаєш, буде завтра воно чи не буде. Людина спить, потім все Господь вирішує. Тому треба цінити кожен день, кожну мить, кожний час. І коли ми бачимо, що воно неправильно робиться, країна не туди йде, щоб не розказували з екранів, як би не хвалили, як би не оспівували. Але ж людина реально, ти ж людей не обманеш, люди ж реально то відчувають, правильно чи неправильно, чесно чи нечесно, прозоро чи непрозоро. Людям можна з телевізора будь-що завгодно розказувати. Але серце не обманеш. Люди серцем відчувають. Правду каже чи неправду? Бреше чи не бреше? Можна вірити чи не можна вірити? І от я вважаю, що прийшов 22-й, має бути роком перезавантаження. Люди давали великий кредит, цей кредит не виправдали. Протринькали, профукали.
розтранжирили. Ну так, питання війни миру не вирішилося. Не вирішилось питання... і не вирішиться з такою політикою. Ну так, скільки б з екранів там не розказували, що ми там зробимо вам в дії ще такі-то опції. Ви тепер зможете, там, я не знаю, мати економічний паспорт і так далі. У людини є одне життя, і вона сьогодні розуміє, що вона не може купити собі, зайти в магазин, більшість людей в країні, от чесно скажучи, да, не можуть купити собі продукти, які вони хочуть. Просто на Новий рік, на свято. Вони не можуть свою дитину послати вчитися. І не там, я не знаю, не в Кембридж, а просто в будь-який вуз, тому що в них немає грошей на це. А там молоді дівчата, молоді жінки, особливо ті, яких не мають чоловіків, у нас багато таких, не можуть собі просто елементарно зайти в магазин і купити нову сукню. Ну, тому що зарплатня не дозволяє. Є якісь речі прості, да? Ми можемо говорити скільки завгодно, про філософію, про ще щось. Ну, є речі, які є складовою основною нашого життя. Ліки, мама позвонила, допомогти потрібно, а дитина завтра йде в школу, потрібно їй там купити, а портфелі дати з собою на їжу. І багато машину, стареньку машину, але все-таки залити бензином і так далі. І нічого цього не відбувається. І почуваєш себе в цьому житті просто, знаєте, шматком лайна якогось. Тому що ти все життя працював, твої батьки все життя працювали. Що відбувається? Чому в тебе нічого ніколи немає? Ти ходиш на завод, ти ходиш там, там працювати, я не знаю, в пекарню якусь до когось ще, і нічого не відбувається. І є, от знаєте, кажуть, я вибачаюся за довге питання, Олег Валерійович, але є, знаєте, у нас таке, мені здається, помилкове відчуття, що в принципі в житті все вирішують там народ. У нас народ практично вже нічого не вирішує. Але є все-таки люди, які є насправді елітою. Не депутати, не там ще хтось. Люди, які працюють і щось в цьому житті роблять. Да? І ці люди, наприклад, це середній і дрібний бізнес. От мені здається, що в 21-му році ми просто плюнули в обличчя всім абсолютно. 56-2-0. Не тільки в 21-му році, а й в минулих роках так само. Ну цього разу особливо смачно вийшло, якщо чесно, завдяки цьому закону. Про підвищення податків. Це було дуже погане рішення під новорічну ялинку, підвищення податків. Тому що підвищення податків в нинішніх умовах, ну це просто дурня, просто дурня. Навпаки, тих, хто створює робочі місця, тих, хто платить податки, їм треба допомогти і підтримувати, не піднімати податки, щоб влада вирішувала свої проблеми. Ви абсолютно правильно кажете, що це справжні люди, які заслуговують на повагу і на підтримку. І я їх, і наша команда, ми їх підтримуємо, саме цих людей. Тому що у нас, попитайте діточок в дитячому садку, ким вони хочуть бути. Саша, Петя, Маня, Таня, всі як один. Прокурором, суддею, поліцейським, депутатом, міністром чи президентом. Ви не знайдете там серед цих діточок, хто сказав би, хочу бути дояркою, свинаркою, механізатором, вчителем, ще якимось. Немає. А це дуже погано. Тому що коли в країні не буде механізаторів, вчителів, лікарів, військових, не буде країни. Тому міняти все це треба. І 22-й, знову вертаюсь, да, до наших побажань новорічних. От загадую бажання, щоб саме таким і був. Роком змін позитивних. Ну от мушкаця, знаєте, коли там ти цілишся, вона приціл, да? Мені здається, що він збитий давно в країні в плані цінностей. Тому що, а мало того, що там діти не мріють стати вчителем чи космонавтом, а мріють стати депутатом. Ну я не знаю, коли там я вже була в старших класах, мої батьки мріяли для мене тільки про одне, щоб я отримала вищу освіту. Вони вважали, що це правильно, да? І що це круто, і що... Це може зробити життя вдалим і правильним. Сьогодні абсолютно про це мова не йде. Сьогодні йде мова про якісь інші речі. І мені здається, що оце, знаєте, збиття цієї мушки, що вдале життя і успіх в житті – це там не вища освіта, не інтелект, не там ще щось, а там вміння швидко зробити –
вміння швидко там, можливо, зрадити, ілі, чи бути, знаєте, людиною, яка може пристосуватися, оце головна наша проблема. Дуже велика. Ну, вища освіта – це теж питання. У нас після розвалу Союзу в кожному райцентрі роздавали диплом про вищу освіту. Наша вона, про все роздають да, наша вона така вища освіта треба. Я, до речі, щоб ви розуміли, коли закінчив інтернат, не поступив в Київський університет, потім через кілька років закінчив Харківський педагогічний університет. У мене не було вищої освіти, я працював. Тобто, мені здається, важливо навіть не диплом. У дипломі може бути, ми знаємо, он, людей з дипломами юриста, які порушують Конституцію, закони так, що юристу районі не робить таких порушень, які ці юристи з дипломами при владі. Тому не важливо, насправді, який диплом, а важливо, щоб ти в голові. А у нас, да, ви правильно кажете, в Радянському Союзі, ага, без освіти, без вищої освіти ти нікуди не можеш добитися. Це неправильно, тому що важливо не диплом. А важливо, хто ти, важливо, що ти, важливо, які в тебе знання, який в тебе інтелект. Понятно, що вища освіта дає, якщо хороші викладачі, якщо хороший вуз. А таких не так і багато в Україні, на жаль. А багато хто просто штампує ті дипломи про вищу освіту і на цьому гроші заробляють. Навіть і в Києві, скільки тих вузів. Дають ті дипломи, а що за тим дипломом? Крім 5 тисяч доларів, які ти заплатив за той диплом. От ви про правильну історію почали говорити, а давайте поговоримо, як у вас і як у народу. От дивіться, школа життя, да? З чого почнемо? Ви сказали про освіту, про безпеку, там, про медицину, про... От давайте про безпеку. Якщо у вас проблеми в житті, да? Я не знаю, от там зараз приїдуть... там, чи бандити лізуть через забор. Ви що робите? Стріляю. Ви стріляєте? Звісно. Нікого не будете чекати, звати, дзвонити в поліцію? А кого звати? Кого в цій країні можна взагалі дозватися? Поки доїдуть? Отже, спасіння утопаючих – діло рук серця. Звичайно, звичайно. Люди тільки самі собі довіряють. Мій дом, моя крепость, кажуть англічани. От я вважаю, що це абсолютно правильний принцип. От там за забором, будь ласка. А тут, де приватна власність, чому той світ розвивається? Той, західний. Да, про який ми говоримо, що ми туди хочемо. Тому що там священне. Священне. Відношення до Так, Сполучені Штати Америки почалися з того, що коли людина порушувала закон чи ставала на чиюсь землю, в неї просто стріляли і все. Так от вони розвиваються з однієї причини, тому що там священне відношення до приватної власності. Тому там заборів немає. Там не треба ніяких заборів. Там ідеш, стоїть маєток якогось мільярдера, там забор нижче коліна. Я звернула увагу, коли я була в Лос-Анджелесі, там всі суперзірки. Ти йдеш там в Голлівуді чи в Беверлі-Хіллз, і взагалі немає парканів. Звичайно. Просто там виходить людина, яку ти бачила завжди в кіно, і собі спокійно в шортах іде до свого басейну. Чому там немає парканів? Тому що там парканом служить закон. А в Мексиці 3 метри паркан. Да, їм не допомагають наркобаронам, їхні 3-метрові паркани не допомагають. Бо зараз дрон, це теж бачила, дрона пришлють і з дрона вибухівку кинуть. Там замість парканів закон. Парканом служить закон. От в Україні, якщо ми хочемо жити, от всі розказують, до Європи, до Європи. Ми і так Європа, нам не треба нікуди йти. Ми Європа, ми центр Європи. Нам треба не розказувати, куди нам іти. Нам треба зробити, щоб ця Європа була в Україні. Що таке Європа? От для мене особисто. Це повага до приватної власності, це повага до прав людини. Це повага до людей з особливими потребами. Це повага до братів наших менших, до собачок, до кішок, собачок і так далі, і так далі. Це повага один до одного. Не мусори, не плюй на вулицю, не сирий серед вулиці, не плюй в душу один одному. Ну і поможи бабусі, поможи дідусю, поможи дитині. Правила хто що гри. Може. Правила гри. От дивіться, Мотор Січ, да? Це ж ваші собаки?
ваші. Так, так. Ну, а завтра може прийти якась людина і сказати, знаєш, ми тут подумали, ми тут вирішили, що це наші собаки. Я думаю, що мої собаки цим не погодяться, можуть укусити. Да. Але Motor Січ не могла сама себе укусити. І тепер у нас 4,5 мільярди, які ми, скоріш всього, маємо віддати в результаті арбітражу. А він закінчиться саме цим. Так, да, на жаль, да. Це дуже погане рішення, яке було влади. Не в новорічні свята про це говорити, але цих рішень було дуже багато, поганих рішень, за які ми, українці, будемо платити за помилки влади з власних кишень. У когось, ну, у мене чи у вас там, може, в кишені щось там і є, да? Але чому за помилки влади повинні платити ті люди, яким треба навпаки добавити в ту кишеню, не забрати за дурість влади, а добавити. Угу. А кожен, от китайці виграють ту позов, да, в міжнародному арбітражі, 4,5 мільярда доларів треба буде віддати, їхній позов. Плюс добавте судові витрати. Де їх взяти? Да. Де їх взяти, понятно, де взяти. Де завжди беруть? З кишень українців. Не із своїх же кишень віддадуть, не своїх же офшорів віддадуть. А з кишень українців. До пенсіонерів залізуть, до дітей залізуть, до мам одиноких, до військових, до лікарів, до вчителів, до кожного. Залізуть і візьмуть. Тому що рішення міжнародного суду треба виконувати. А в мене тоді питання, а чому залазять до кишень людей, які ніякого відношення до цих дурних рішень не мають? Окей, президент, уряд приймають неправильні рішення, дурні рішення. За ці рішення Україна платить в міжнародних судах мільярди доларів. Значить, президент, уряд, депутати повинні свої кошти заплатити. Описати все майно, описати так. Рахунки, описати офшори. Я завжди про це говорю. Хай платять за свої кошти. І нехай кишені. Вони платять. Чому тьотя Валя, дядя Вася? Угу. Із Борзни, чи з Бердичева, чи із Новомосковська должны платити за помилки влади. З Новим роком. Happy birthday. Happy birthday. To you, to us, to all us. Відчувається, що ви англійську освоюєте. Олег, от люди завжди ж хочуть собі уявити, як живуть люди, у яких трошки більше можливостей. У вас, ну, очевидно, їх трошки більше. А якщо завтра, да, не дай Боже, в сім'ї якісь проблеми медицинські, як ви, ну, більшість моїх знайомих, скажу чесно, вони просто дзвонять медичним посередникам, там, я не знаю, в Австрію, ще кудись, і кажуть, скільки у вас це коштує, чи можемо отримати консультацію, коли ми можемо приїхати. Навіть у цю пандемію, тому що бояться просто української медицини, хоча у нас прекрасні лікарі, хоча у нас вони не просто прекрасні, а герої, і є дуже багато спеціалістів, на кшталт, я не знаю, Бориса Тодурова, чи Ольги Голубовської, чи пана Ємця і так далі. Але все-таки умови, лікарні, обладнання і таке інше залишають вважати на краще. І тому люди, яких є можливості, вони хочуть лікуватися за кордоном. Як цю проблему вирішуєте ви? Дивіться, гріх скаржиться. Так. Я завжди кажу, коли хтось там прочитає, я кажу, не гніви Бога. Тому що мислі, вони матеріалізуються. І коли ти розказуєшся погано-погано, так і буде погано. Угу. Тому я завжди кажу, все добре, все хорошо. І мені гріх скаржиться. Я в цьому житті добився всього, чого хотів із дитячого будинку, з інтернату. Майже всього. Тому я кожен день тільки дякую Богу, що в мене є можливості, що я чогось в житті добиваюся, і що, слава Богу, є багато людей, які живуть значно гірше мене. Я, може, чогось в житті і не добився, але це попереду. А де лікуєтеся, якщо потрібно? В Україні. В Україні, Україні, по-перше, а по-друге, ага. Не хочу зглазити, але, слава Богу, теж все. Теж постукую, дай да, Боже. Да, да. Дай Боже, щоб в наступному році у вас, да, вам не потрібно було. Слава Богу, нічого, все да. Нормально. Да. Крім техосмотру, то, що називається, да, дай да, Боже, да. Щоб нічого... І причому техогляди. І вам, і вашій сім'ї, щоб нічого не треба потрібно техогляди було. Треба техогляди і профілактику проходити регулярно. Регулярно, 50 це точно. Наші ж люди не можуть цього робити. Ну, яка там бабуся в селі може проходити, я перепрошую, сама бабуся в селі і не пройде, може. Але амбулаторії немає, але нема. Державна політика повинна бути, щоб прийти до тієї бабусі і провести цю перевірку. Тому що 50% лікування – це вчасна і правильна діагностика. Коли ти на ранній стадії виявляєш хворобу, особливо складні хвороби, угу. Коли ти на ранній стадії їх виявляєш, їх лікувати значно легше, ніж вони запущені.
У нас цьому не приділяють увагу. Чому в Європі, до якої ми все туди прагнемо, да, чому в Європі а зараз під час тривалі пандемії життя, взагалі капець. Тривалість життя так. Така. Тому що профілактика, діагностика. От там треба головне, що вернути в цю країну, в медицину, медична реформа. Да? Це ставка на профілактику і на діагностику, щоб на ранній стадії виявляти хвороби. Ми врятуємо дуже-дуже багато людей, коли ми це будемо робити. Тому вчасно перевіритися, вчасно піти до лікаря. У нас кажуть, да що ходити до того лікаря, нічого не болить, ходитиму, тратитиму гроші. Є багато хвороб, які можуть розвиватися, коли ти навіть цього не відчуваєш. Нічого не болить, нічого немає. А потім в один прекрасний момент заболить. І виявляється, що поліп, який можна було прибрати там 5 років назад, да, не прибрали. І потім той поліп перетворюється у злоякісну пухлину. Тому все треба робити вчасно, вчасно, якісно і таким чином рятувати, допомагати, щоб життя було якісне. Бо немає здоров'я, кому не треба. Больний і дурний, нікому не треба. Ні собі, ні людям. Тому треба бажати, щоб всі були здорові і, навіть обуза для близьких. І розумні. І головне питання, певне, української дійсності, да, ну, за виключенням якихось духовних питань філософських, це де ця тумбочка, де ці гроші? От всі ж пишуть, а спитають у Ляшка, де він бере гроші? От де ви берете гроші на те, щоб мати оцей душевний спокій, на те, щоб нормально Сашка виховувати, нікуди не спішити, не перед ким не ставати на четвереньки, не згинатися, ну, жити собі, як жити, як людина. Що, ну, от чим ви займаєтеся? Де ваш бізнес? Де беру? Ну, не всі ж звідти можуть виняти. Як ви виймаєте ці гроші? Так, по-іншому не буває. Якщо в тебе тут нічого немає, то в тебе і тут нічого не буде. Це взаємопов'язано. Спочатку ідея, думка. Так. А потім вже ти що-то придумуєш. Інвестуєш кудись, десь заробляєш і так далі. Але ж спочатку була ідея. От зараз інвестую, да? В деревообробку інвестую, в нерухомість інвестую. У вас тут цей бізнес? Тут. Чи де? Десь в регіонах? Ну, деревообробка, наприклад. Ні, на Чернігівщині в селі, у селі, під Чернігом. Деревообробне підприємство, я там купив пакет акцій. Там зараз працює десь 100 людей. Ми хочемо ще 100 людей взяти на роботу. Оце є моя програма. Ух ти, це завод кожен... цілий. Да, да, да. Так, оце питання навіть не в заводі, а питання в тому, що коли в кожному селі хоча б по 200 людей матиме роботу, ми можемо МВФ позичити гроші. Не ходитимемо до МВФ позичати, а ми їм самі можемо позичити. Оце моя програма. І ми з нею, до речі, на вибори підемо. І, бо всі ж як, йдуть на вибори, всі кажуть, виберіть мене, я щось зроблю, виберіть мене, я щось зроблю. Ні, а я не казатиму, що я щось зроблю, а я вже зроблю, я вже зробив. Більше того, не будучи ні депутатом, ні президентом, ні міністром, взяв і зробив. І привожу вас, всіх журналістів, і кажу, ребята, я йду на вибори, ось подивіться, от я зробив оце. От коли ви мене підтримаєте на виборах, я отак зроблю, щоб було в кожному селі, у кожному райцентрі. Поїдьте вон на Чернігівщину в Ладан, селище в Прилуцькому районі. Найпотужніше, єдине в Україні підприємство по виготовленню пожежної техніки. Якби не моя підтримка нашої радикальної партії, да, там би був би пустир. Вирізали б усе на металолом, а тисячу людей чи півтори, скільки там працює. Десь би бомжували в Польщі. Отже, те, що моя... вам вже докоряли постійно, говорили, він там проголосував в бюджеті, тому що там дали стільки-то пожежних машин чи щось. Ну, я пам'ятаю, що вас постійно шпиняли цю історію. Да. А виявилося, що це дуже далекоглядно і це нормально. Слухайте, а пожежні машини я їх собі забрав? Ну, так. Да. Де вони, ті пожежні машини? Не бачила машини? Тут, коли під'їжджали, жодної пожежної машини. Дай Бог, щоб їх і не було тут ніколи, ні пожежних, ні поліцейських. Це, знаєте, як анекдот. Але люди працюють, є робочі місця. Наталя, ви мені анекдот? Ви мені нагадали. Давайте. Не бачили пожежних машин. Що таке щастя? Я думаю, що це внутрішній якийсь спокій душевний. Да. Рівновага. А я вам скажу, що щастя... От стоїте ви на вулиці, біля забору. Угу. Іде...
вам на зустріч участковий з двома гражданськими. І ви точно знаєте, що він не до тебе. Оце воно і є щастя. І от він підходить до тебе і питає. Доброго дня. Это Луніна 7? Фух, это Луніна 9. Ідіть далі. Хоча вважаю, що це щастя, щоб до вас участковий не приходив, щоб він завжди помилявся адресою. Участковий, швидка допомога і таке інше. І пожежна. Да, і... Абсолютно згодна. А повертаючись до цих пожежних, дивіться, вони можуть... Ти ніколи не будеш всім хорошим. Завжди є люди, яким ти подобаєшся, завжди є люди, яким ти не подобаєшся, завжди є люди, які скажуть, що він молодець, а знайдуться люди, які скажуть, ти, що ти поганий. Ісус Христос, якби зараз ішов, хтось казав, да? Якби йшов по темзі, і то б знайшли, сказали, що він не вміє плавати. Тому не треба намагатися всім догодити, не треба намагатися всім подобатися. Роби те, що тобі підказує твоє серце. Роби те, що ти вмієш робити, те, що дає тобі задоволення, те, що не протирічить твоїй честі, твоїй совісті. А час все розставить на свої місця, час розсуди. Хтось мене дорікав про те, що радикальна партія, я підтримував, щоб в Україні був пожежний завод, повитлений пожежний. Просто штанів вискакував на цю тему. Дивіться, всі, хто мене за це критикував, що вони в цьому житті зробили? А я допоміг, щоб в Україні це був унікальний завод, щоб Україна не купувала імпортну техніку, щоб Україна не платила сотні мільйонів доларів за імпортну техніку. А щоб Україна купувала вітчизняну, зарплати платила українцям, щоб ці українці працювали вдома, щоб в цьому селищі, це селище Лада, невеличке селище, кілька тисяч людей. А там, а там найпотужніший завод, який 100 мільйонів у рік платить податків, 100 мільйонів гривень. І ще півмільярда у рік платить зарплати. Так от, якщо в нас в кожному селищі, в кожному містечку, в кожному селі буде по такому невеликому заводику, який буде 100 мільйонів гривень у рік платити податків, ми будемо найпотужнішою, найбагатшою країною в світі. Оце моя політика. Оце я роблю на конкретних справах. А хто мене за це критикує, покажіть вашу альтернативу. А що ви пропонуєте? Щоб у тому селищі Ладен замість заводу стояли руїни, які тільки як у багатьох інших селах і містечках, які тільки нагадують про якісь колишні заводи. За що ви мене критикуєте? Що тисяча людей мають роботу в Україні, а не в Польщі на плантаціях? За що ви мене критикуєте? За те, що цей завод платить 100 мільйонів гривень налогів в український бюджет? За те, що ми мільярди не платимо за кордон? А тоді, якщо мене за це критикувати, тоді давайте розберемося. А що таке, пам'ятаєте, як в тій касі Корнея Чуковського? Що таке хорошо і що таке плохо? Я вам розкажу про альтернативу, я її бачила. Мій батько родом з невеличкого містечка в Житомирській області, Биківка називається. Там був колись просто на всю країну ославлений стекольний завод. І там був шикарний клуб, і там була шикарна поліклініка, і там була лікарня шика, все було. А потім прийшла людина, яка не хоче називати його прізвище, це прізвище знають, купила цей завод і розібрала його просто на шматки. Платили дітям по 10 гривень за те, що вони кирпичі складали на машини і завозили. І цей шикарний завод просто зник. І сьогодні ця Биківка знаходиться вже там, я не знаю, 10 років в плачевному стані. Нічого немає, клуб закритий, лікарня закрилася. А візуально, якщо ви приїдете в цей посілок, там просто, три бара і мужики п'ють. Все. Більше нічого немає. Оце альтернатива того, що ви говорите. І таких биковок, як Житомирська, повно. По Україні куди не плюнь. Одні биковки. Да? Депресивні, розвалені, забуті і нікому не потрібні. Як вернути життя? Як зробити так, щоб вони жили?
Там відповідь. Ви питали, яка національна ідея? Оце, мені здається, прекрасна національна ідея. Як вернути життя в маленькі містечки, в села, в районні центри України. Буде там життя, буде і у нас усіх життя. Правильно. Мені здається, оце. Так от відповідь, як вернути життя на питання? Відповідь одна. Щоб у людей була робота і зарплата. І буде там у Биковці робота, люди житимуть, працюватимуть, народжуватимуть дітей і отримуватимуть задоволення від життя. І зустрічатимуть кожен Новий рік із упевненістю в завтрашньому дні, і що наступний рік буде краще. Не буде в Биковці не буде нічого. Роботи, не буде України, тому що Україна і складається з таких, як вашої рідної, на Житомирщині Биківка. От це вся Україна, це мікробиківки. Точно. Абсолютно. Короткий хіт-парад, і в мене до вас є невеличкий презент. Три найбільш хвилюючі події минулого року. Три, так багато. Скажіть одну. Одна, це ковід. Ковід. Це хвороби смерті тих людей, яких ти знав, яких ти цінив. А Санька пішов. Яких ти любив. Це не хвилююча була подія? Я навіть бачила відео у вас в інстаграмі. І з Санькою кожен день хвилююча подія. Тому що кожен день він міняється, то йде, то біжить, то... Коли в тебе мала дитина, коли ти маєш можливість за цією дитинкою дивитися, спостерігати і брати активну участь у його житті кожен день, то це кожен день як свято, насправді. Кожен день. Три невдачі, три факапу року. От головні, як вважаєте, що це були помилки? Я скажу одну помилку, найголовнішу, на мою думку. Це влада, це Зеленський. Це найбільше розчарування 21-го року. Найбільша невдача 21-го року – це боротьба із короною, це смерті людей. І найбільша політична невдача – це і розчарування року. Це Володимир Зеленський. Навіть для мене, його політичного опонента, це все одно розчарування. Тому що я хотів би, щоб в моїй країні, в моїй рідній країні, це був сильний президент, це був справжній президент, це був той президент, який виконує свої обіцянки. І президент, який не обманює українців, власних співгромадян. На жаль, цього зараз немає. А удача була якась? Що б ви назвали удачею року? Чи, можливо, не одна удача? Удача – те, що ми живі, здорові. Те, що ми з вами говоримо, те, що ми будуємо плани на майбутнє. Я думаю, це найголовніша удача. Удача, коли рядом діти. Удача, коли рядом живі батьки. Удача, коли ти маєш прекрасну сім'ю. Удача, коли в тебе є можливість жити в рідній країні, а не на чужині. Удача, коли в тебе є можливість поставити щось на стіл. Всі ці мікроудачі складаються в одну велику удачу, яка називається наше життя. Це все наше життя. Надія року. Надія на зміни. Ми всі хочемо змін. Пам'ятаєте, як Цой? Перемін. Требують наші серця. От я думаю, що змін. І часи загули, да, перемін. Да, да. Нам треба зміни. А я хочу, поки часи гудуть, зачитати Жванецького. Він в 13-му році... Не гудуть, а б'ють. Б'ють. В 13-му році поздравляв саме Україну з Новим роком. І от що він говорив. В Новому році будемо сподіватися тільки на себе, коли зміна влади не буде такою радістю і такою трагічною. Давайте думати про себе. Злий не буває щасливим. Добрий не буває самотнім. Розумний – негарним. За Новий рік в Україні, за підйом плазунів, за ризик нерішучих, за зустріч дружин моряків і студентам вищого мореходного училища, за поцілунок молодості, за насолоду зрілістю. З Новим роком. З Новим роком. Ну що тут додати? Немає чого, крім того, що повторювати 100 раз. Не треба бути злим. Злість ніколи нічого тобі не дасть, крім того, що з'їдасть зсередини. Особливо зараз, коли ці прекрасні новорічні свята, є можливість побути вдома з сім'єю, подумати про минулий рік, про майбутній рік. Треба все будувати на добрі. На добрі, на позитиві, на оптимізмі,
на любові, на дружньому ставленні, до, не тільки до тих людей, які навколо тебе, не тільки до тих людей, з якими в тебе є якісь стосунки, а до будь-яких людей. От якщо ми хочемо жити як в Європі, да, треба просто елементарно ставитися ввічливо, з повагою, з добротою до інших людей. Неможливо побудувати комунізм в окремо взятому колгоспі. Неможливо побудувати щастя на нещасті інших. Неможливо стати багатим за рахунок грабіжа інших. Тому що воно потім до тебе бумерангом вернеться. Тому треба просто цим ділитися. А є в тебе щось? Поділися, і воно тобі вернеться. Є в тебе? Поділися своєю добротою, своїм серцем, своїм копієчкою, тим, хто цього потребує. І, о, я бачу, ви вже ділитесь. У мене для вас є такий говорящий подарунок. Знаєте, він скромний, але він, мені здається, такий подарунок, який ви зможете, от, ну, ви ж знаєте цих людей. Да. Знаєте. Да. І я думаю, що з Санькою ви зможете провести не один класний вечір з цим подарунком. Це пазли. Оцю причому не прості, а фотопазли. Да, цю фотку ви можете з ним складати разом. Обалдеть. Да, да. Обалдеть. Да. Так, разом. Да. Та я сам складу. Росі та ви і Саша. Обалдеть. От і складайте. От ні, і складайте, ну тут роботи на всіх хватить. Да, тут роботи на всіх хватить. І хай це пазл буду у вас улюбленим. Супер. Наступного року. Слухайте, а яка краса, а? Да. Гляньте. Супер. З новим роком. І оце 300 Олег. Пазлів, оце фото. Так. Обалдеть. Да. Ну, будемо збирати. З новим роком. Щастя вам, здоров'я в новому році. І хай ваша сім'я плаче тільки від радості. Щоб ви тут всі плакали разом. Наталю, знаєте, дякую. Це найвищий от такий стан, коли люди плачуть від того, що все класно. Наталю, дякую. Знаєте, і надію, що до нового року я зберу ці 300 пазлів разом із малими. І тоді у новому 23-му році подивимося ці пазли. Круто? Да. Круто. Так що, але в мене теж є до вас прохання. Я знаю, що хай це буде подарунок мені на Новий рік. Ви ж любите грати в карти? Так. Давайте зіграємо в карти на бажання. Но, на бажання, якщо, яке? Якщо на роздягання? Ні, не на роздягання. Якщо це, на роздягання – це з Росітою вже там граєте. А ми з вами, якщо ви програєте, то тоді я попрошу вас дещо зробити. Для, не тільки для мене, але й для глядачів України 24. Окей, домовлюсь. А то я вас знаю. Не довіряєте. Да, політики. Не довіряєте. Ні. Тут глядачі, я відповідаю, до речі. А були у вас, до речі, такі моменти, коли ви грали в карти з такими небезпечними людьми? Коли, знаєте, як у Джеймса Бонда. Наталю, в картах всі небезпечні, навіть ви. Карти – це така штука, що… А на гроші колись грали? В інтернаті, з інтернату. А яка саме велика сума, яку ви виграли? Ну, за ніч в інтернаті десь по 10 рублів вигравав. Ух ти! Сидимо в тріньку. Вообще сумасшедші гроші. В тріньку ганяємо ті карти цілу ніч, потім вранці на урок. Окей, йдеш. Цілу ніч напролет. Ага. І потім грав. Я ж із Росітою познайомився в залі гральних автоматів. Та ви що? Бачите, вам довіряю. От ви роздали, навіть зрізок не дали. Що ви? Ні, вже стоп, карті місце. Що ви там робили, я розумію, що Росіта робила в гральних автоматах? Роздали ви, звісно. Працювали, вона там працювала менеджером. А скажіть мені, а от до речі, так. Ви хотіли поміняти? Я і собі роздала, чесно кажучи, чорті що із боку бантик. Хочете поміняти? Ні. А от так можна? Ну, грайте. Граємо, що давайте. Що у вас? Стидно сказати, але в мене валет. Ну, ходіть. А були у вас колись жінками, от, ну... Якісь невдачі, що вам сказали, що ні. Не було. От що ви був влюблен, а дівчина сказала, що ні, ніколи. Ну подивіться на мене, як може в такого хлопця бути невдачі? Ну мало, знаєте, буває в житті все. Невдач не буває. Не було. Більше того, я мало тих, в кого я був закоханий. Невлюбчивий, те, що називається в народі. Ну, навірно, ні. У мене була любов в школі, у мене була любов у селі, і моя любов вже, як кажуть, на все життя – це Росіта. Тому ніде я не отримав откаша. А скільки ви вже разом? Отбой. Багато. Багато? Ну, скільки років? Ну, я думаю, більше 20. Більше 20 років. Ми познайомилися, я скажу, коли, в 98-му.
Ну, це ж не та історія, яка, от, знаєте, перший рік, коли навіть люди сплять і не можуть руки розняти. Це вже друга історія все-таки через 20 років. От що сім'ю зберігає? У вас же дуже такі стосунки, дуже, прямо я бачу, трепетні, то що називається. Що допомагає? Діти. Так. І взаємоповага. Взаєморозуміння. Всі ж непрості. Я непростий, Росіта непроста. Вона теж така, тільки здається зовні. Вона дуже з характером. Да, да, я да. Колись... Причому Скорпіон. Я вам скажу зараз, Скорпіон. Ви можете на мене ображатися чи ні? А ви уявляєте, вона Скорпіон, я Стрілець. Уявіть це. Скорпіон і Стрілець. Холерик, я ще й холерик. Стрілець, холерик. А моя дружина Скорпіон. Я коли... Все питається десь отак. Я коли Скорпіони. Вас не бачила разом, я завжди думала, що, господі, жить з Ляшко, ну, бідна жінчина. Росіті так само всі да. казали, що ти в ньому знайшла? А коли я вас побачила якщо разом, вона розказала... я поняла, що ви підкаблучник. Ви підкаблучник? Ви що? Ні? І зіваєтесь? Я підкаблучник? Ну, мені показала, що вона так командує всім. Так, да, якраз командує. Ні? Слухайте. Росіта мені каже, всі, та подруга питає, що ти в ньому знайшла? Кажу, Росіта, ти їм головне не розказуй, що ти в мені знайшла, бо коли ти розкажеш, що вони теж не захотіли зашукати. Так що там? Немає, відбій. Я беру. Так, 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 так. Переходимо. У вас всі емоції написані на обличчі. Що в картежнику важливо? Обличчя повинно бути кам'яне. Емоції не показуйте. Я по вашому обличчю бачу, займіться яка у вас справа, колода карт. Займіться справу, пан Ляшко. У мене все є. Не хвилюйтеся за мене. Козирь. Вам кінець. Тихо, і оце заберіть. А що ви так спішите козирі викидати? Вся колода ще. А я не знаю, це щось розхвилювалося. Вся колода. Я хотіла вам ту третю карту дати, а знаєте, рука підвела, називається. Обалдеть. Да, надо бути так акуратні. Так ви козирів ще підкидайте. Надо акуратні бути, тому що я чувствую, що... Так. Бороться до останнього. Ніколи не кажу ніколи. Так. А я думаю, п'ять козир. Скільки ж там козирів у вас? 6 із 5? Головне що? Головне не дозволяйте собі лишнього, знаєте? Угу. Ладно. Отбой. А були якісь такі форс-мажорні ситуації в житті, коли здавалося, що все вже, страчено все, і всьому кінець? От було щось таке в житті, що... Звичайно. Да? Звичайно. А що це було? Карту бити. Що це було? Да, що це було? Та різне було. Ні, ну все-таки. Ну а що було? Ну коли тебе по безпреділу в тюрму сажають. Коли... А до речі, а що там в тюрмі? Страшно? Та, як не, там? Не страшно, просто коли ти сидиш, я скажу так, неприємно. Тому я не бажаю навіть ворогам своїм. Не страшно людині, не страшно ніде, якщо людина з честю. А можна в тюрмі прожити так, щоб тебе взагалі ну, просто не зламали? Звичайно. Що для цього потрібно? Бути собою. І в карти вміти грати. Без наїздів, пожалуйста. Обалдеть. Окей, відбій. А. Ну, зараз почнеться саме головне, да. Поки відбій. Угу. Правильно зробили. А коли шістки вішаємо, то це два бажання, да? Держіть себе в руках. Я так і ще є. До цього довго. Я ж про вас. До шісток. Та я розумію, та я по тому і кажу, держіться в руках. Що до шісток дуже довго. Так. О, чорт. Ну, добре. Ну, що робити? Давайте. Валет. А хто у нас от з політиків, можливо, навіть і не близькі політика, але викликає у вас ну, таке почуття поваги? От є якісь такі саме люди, які ви думаєте, ну от не близькі, але от все-таки сукін син цікавий? Є люди, які викликають у мене повагу. Яценюк. Угу. А за що, до речі? За те, що він боєць. От дивіться, його критикували, ви пам'ятаєте, да? Народний фронт переміг, потім рейтингів угу. ніяких немає, втратили.
Але це людина, яка в 2014 році стала прем'єром і зробила все, щоб була ця країна. От Арсеній викликав повагу. Гройсман навіть не повагу. Абсолютно не схожі типи. Да, Гройсман зайде на базар і буде відразу для всіх бабушок і дідушок, а ще своїм хлопцем. Да, я про те хотів сказати. А Арсеній абсолютно, так сказати, не з цього світу він буде, коли зайде на базар. От Володя навіть не повагу, повага і так є, да? А як я шукаю слово таке, щоб правильно характеризувати? Любімчик долі. От Володя любімчик долі. А що йому заважає? От зараз крамольне питання задам. Він же в ефірах завжди такий, такий прем'єр-прем'єр. А в житті він дуже харизматична людина. Він вміє розказати анекдот, він вміє якусь там історію, байки якісь розказувати. Ну просто душа компанії. От що йому заважає в ефірі от бути саме такою людиною, яка от ви в ефірі, душа компанії. А все-таки Володя Гройсман – ні. От що йому заважає оці шури відкинути? Наверное, як я буду прем'єр-міністром, може, я такий же стану. Ага. Ну, не знаю. Ні, насправді не хотілося б, що він в цьому плані такий комунікабельний. Вау. Він комунікабельний. Що, нема? Підгорає у мене. Ну, ладно. Та немає. Ну, давайте. Слухайте. Ага. Ні, немає. Беріть. Відкидаємо, так? Да. Йой, пали. Що? Що таке? Отак. Потім ж будете здіватися, казати, що буду писати, як Влащенко програла Ляшко в карти. Або писатимуть, як Ляшко програв Влащенко в карти. Да. Можу так і писати, як ви думаєте? Та, звісно, будуть. Коротше, хто програє, про той напише. Я, слухайте, не пам'ятаю взагалі випадку, коли політик журналістом грає в карти в ефірі. Це ми, по-моєму, першовідкривачі з вами. Ну, завжди треба бути першими. Так, 100%. Тим більше, ну а на свята що робити? В карти грати, олів'є їсти, рідних вітати. Шампанське пити, рідних шампанське вітати. Шампанське пити, да, да, да. Другу половину обнімати. Наталі, ви мені голову пудрите, подожіть, бо ми дограємося з вами. Дайте, я подумаю секунду. Нема. Що ж вже думати? Вже треба... Що треба? Як там у нашому дитинстві, юності говорили? Зливати воду? Так. Да. Та подождіть, не спішіть зливати воду. Що там, думати, трясти треба, говорили. Так, прошу. Ах, ти ж йолки-палки. Угу, буває. Козирь. Обалдеть, ви бліфуєте. Ну, вже кінець гри. Я розумію. I understand. Я так і думав, йолки-палки. Хрен морський, а? Забрав. Йолки-палки. І так, отож, бажання... А що я вам казав? З не Новим спішіть роком. Зливати воду. З Новим роком, Олег Валерійович. Бажання у мене одне. Караоке. Пісня для глядачів «Україна-24». А то ви вічно в своєму інстаграмі, на фейсбуці хуліганіте. Похуліганьте для нас. Хорошо. Добре. З Новим роком. З Новим роком. Дискредитуєш ідеї радикальної партії. Так, це ж символ. Піснями, караоке. От звідки це з все? Дитинства. З дитинства? З дитинства. Я думав, ви спитаєте за собак, звідки любов до собак. Ну, а любов до собак мені, я знаю звідки. Мені здається, з інтернату. Ні. Ні? Ні. А чого з інтернату? В інтернаті тому, що... собак не було. Ні, а недолюбленість якась? Ні. Я не думаю. Ні? Я їх просто люблю. От, якщо... Я вважаю, що взагалі собаки – це останні ангели на землі. Це просто, ну... Вони всю історію людства, вони рядом. З собаками легше, ніж з людьми? Не знаю, дивлячись з якими. Я взагалі вважаю, що якби собаки не були поряд з людьми,
неандертальці, люди б не перемогли. Собаки помогли на полюванні, охорона і все-все-все. Тобто собаки – це невід'ємна частина людини, людства, взагалі історії людства і розвитку людства. От собаки внесли такий внесок у те, щоб ми були тими, ким ми є. От чому я їх люблю. Тому що вони неймовірні. Вони просто… Для мене це фантастика. Я ж не просто так спитала про собаку людей. Вам легко людей прощати? Ні. Нелегко, так? Ні. Ні. Я прощаю легко людей, які не знайомі. А от тих, хто в моєму серці, мені простить важко. Тому що в моє серце важко попасти, і ще важче звідти піти. І навіть коли йде, все одно ж ти ж не викинеш частину свого життя. Ну так, да. Ти ж не викинеш своє минуле. Тому я намагаюся менше пускати людей в своє серце. Тому що ти не знаєш, ти його пустиш, а він потім наплює туди, да? Наплює і піде, або потопчеться. Але це ж не його серце, це моє. І мені сім жити. Ну так. Happy New Year. Happy New Year. Да. Да. З Новим роком. Ну і картковий борг маємо. Віддати співати. Для наших глядачів, так? Співати. Добре, що я з вами не спорив танцювати. Давайте, борги треба. Картежний борг святий долг. Надо платити. Да. Каштани, каштани, Софії і лаври, хрести. Кияни, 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 ви сестри мої і брати. Я з вами дощі і снігопади, у черзі за щастям стою і лаю по київській владу. І горілку по-київськи п'ю. Я і друзів розумів, і ворогів умів прощати, бо хрещений батько мій, до хрещати. Я і друзів розумів, і ворогів умів прощати, бо хрещений батько мій, до хрещати. Спасибі кажу своїй долі, що в чорній пустелі ночі я сотні разів Божі волі від ваших киянки, гачей і дончанки, і чернівчанки, киянки, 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 веселі сумні гомінки. Найкращі у світі коханки, найкращі у світі жінки. Я і друзів розумів, і ворогів умів прощати, бо хрещений батько мій, то хрещатик, я і друзів розумів, і ворогів умів прощати, бо хрещений батько мій, то хрещатик. З Новим роком, з новим щастям, здоров'я, благополуччя, добра всім, всім, всім і нашій країні. З Новим роком, друзі! З Новим роком, друзі! Щастя! Вам скажуть, що я в Амстердамі, що Київ зміняв на Херсон. Не вірте, панове, я з вами. За київським часом живу. І де б я не був за кордоном, я знав, що завжди повернусь. Додому, додому, додому. Святу мою Київську Русь. Я і друзів розумів, і ворог.
ворогів умів прощати, бо хрещений батько мій. Хто хрещати, хто хрещати? Я і друзів розумів, і ворогів умів прощати, бо хрещений батько мій. Хто хрещати, хто хрещати? Наталя. Браво! З Новим роком! Браво! З Новим роком, друзі! З Новим роком, з новим щастям, з новим благополуччям, всім сімейного затишку, добра, тепла. Нехай кожного буде в домі щастя. Щастя, здоров'я, любов, рядом рідні, рядом близькі, рядом у кого кішечка, у кого собачка. І головне, в добро в серці. Щоб 22-й рік зустріли з добром, провели з добром, і щоб зустрічали багато-багато років з добром, з вірою, з любов'ю. З Новим роком! Люди подумають, що ти не ротвейлер, а кішка. Взагалі, ти можеш зуби показати, ліска? Ну покажи. Та скажи таке. Таке, що ви хочете. Ні, ну люди просто після нашої програми всі захочуть завести собі ротвейлера. Собака – це не іграшка, а ротвейлер – тим більше. Це не іграшка. Ротвейлер – це надзвичайно серйозна собака. Тебя в обиду не дала.